Вітаю, шановні друзі! В ефірі програма «Гаряча лінія». Я Катерина Тригубова і наш гість сьогодні Оксана Янішевська, заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації. Вітаю вас в нашій студії. Ми зустрічаємось у День жалоби. Нещодавно у Волновасі загинули люди, які є мирними жителями, які не мали ніякого стосунку до того, що відбувається, але все ж таки вони постраждали. І це принесло трагедії, і біду, і горе у багато сімей. І сьогодні День жалоби і за ними, і за тими, хто взагалі у цьому військовому конфлікті в зоні терористичної операції загинув. Від нашої телекомпанії ми також висловлюємо співчуття родинам і співчуття всій країні, тому що це стосується кожного. Оксана Альбінівна, в нашій області також є сім'ї, в яких загинули люди, загинули батьки, сини, брати. І наша область також разом зі всіма буде брати участь у марші миру, який відбудеться у неділю. Що це буде, як це буде організовано і яка роль людей, які працюють у владі, і людей, які живуть в Україні, в тому, щоб дійсно мир цей колись настав в нашій країні? Так, дійсно, сьогодні день жалоби і о 12-й годині сьогодні хвилина мовчання за жертвами терору по всьому світі, за жертвами подій, які відбулися у Волновасі декілька днів тому. Ми дійсно щиро співчуваємо родинам постраждалих і родинам загиблих. І сьогодні приспущені прапори по всій області, по всій Україні. І також ви правильно сказали, що в неділю відбудеться марш миру. Багато вчора говорили про це і в парламенті, і в адміністрації президента, і вся країна дійсно підтримала. Я спілкуюся з багатьма громадськими організаціями, і ми буквально вчора вирішили також цю акцію підтримати. І в неділю о 12-й годині мешканці Миколаєва матимуть змогу зібратися на центральній площі міста, висловити свої співчуття загиблим не лише в цій волноваській трагедії, але й тим, хто загинув під час бойових дій, під час антитерористичної операції, і згадати події останніх часів в Парижі, які відбулися, висловити свою чітку позицію проти терору в світі. Ми поспілкуємось, прийдемо ходою вулицю Радянською і проспектом Леніна до собору на Садовій, де пройде молебен за жертвами терору, за загиблими. Початок о 12-й годині, де збір? На центральній площі міста. Будь ласка, якщо хтось хоче долучитися, якщо у вашій душі є такий потяг, такий поклик, і ви хочете висловити саме своїми діями солідарність з тими, хто знаходиться зараз у зоні антитерористичної операції, з тими людьми, які якимось чином страждають від того, що відбувається в нашій країні, будь ласка, приходьте на марш миру. Тому що, на жаль, тероризм – це також міжнародне поняття, і бути осторонь нікому не вдається. І свою думку потрібно висловити з цього приводу. Рухаємось далі. І вже ми сказали, що, на жаль, в нашій області є сім'ї, які втратили близьких людей, саме тих, хто загинув в зоні антитерористичної операції. Це і мобілізовані, це і військові. Яка допомога від влади таким сім'ям в нашій області? На сьогоднішній день загиблих Миколаївська область нараховує 68 хлопців. Ми підтримуємо сім'ї загиблих військовослужбовців, наскільки це можливо, і надаємо всю необхідну допомогу. А що стосується матеріального забезпечення, фінансової підтримки, то на сьогоднішній день ті кошти, про які багато говорять, це кошти Міністерства оборони, 609 тисяч родинам загиблих, виплачено 30 сім'ям.
На Миколаївщині зібрано документи трохи більше 40 сімей. Вже повністю зібрали документи і передали задля цієї виплати. За рахунок коштів благодійників, за рахунок благодійних фондів і спонсорів, ми виплатили по 50 тисяч сім'ям загиблих військовослужбовців. Такі виплати отримали 26 сімей на сьогодні. Далі, ви знаєте, ми на сесії вже неодноразово приймали зміни в обласну програму «Турбота». Це щодо стосується виплати одноразової допомоги дітям загиблих військовослужбовців. На сьогоднішній день ця виплата складає 10 прожиткових мінімумів. І оскільки у нас в області таких дітей на сьогодні вже 47, які втратили батьків на війні, виплати ми вже зробили. Били 41 дитині. Але ми продовжуємо роботу над цим, і якраз в бюджеті, який будемо приймати завтра на сесії, також є додаткові зміни в турботу для того, щоб і ті діти, які ще не отримали від обласного бюджету ці кошти, цю допомогу, обов'язково їх отримали найближчим часом. Щодо виплат, економічний стан в нашій країні, він є і залишається, і залишиться якийсь час дуже важким. От з цими соціальними виплатами і в частині допомоги сім'ям загиблих в антитерористичній операції і інші соціальні виплати, наскільки може влада розраховувати і бути впевненою в тому, що не буде затримок, не буде якихось зовсім невиплат таких соціальних допомог? Ну, тому що ж ви ж прораховуєте свій шлях, свої кроки в цьому напрямку. Тут недоречно казати, чи будемо, чи не будемо впевнені. Дійсно прораховуємо і дійсно бачимо і доходи, і видатки, і це серйозна робота фінансового управління. Це вже цифри і документи, а не просто наше передбачення ситуації чи якісь певні емоції. Гроші закладені і якраз то все робимо для того, щоб не було збоїв ніяких, і вони вчасно могли прийти, і наші сім'ї вчасно їх отримали. Також сьогодні вже 23 сім'ї отримують пенсійне забезпечення по втраті годувальника, залежно від того, яка там була заробітна платня і таке інше, але пенсійний фонд також цим займається, і майже щоденно я перевіряю всі статистичні дані, контролюю ситуацію з тим, кому нараховано, якщо не нараховано, в чому затримка, яких довідок не вистачає, для того, щоб, не дай Боже, не почути від когось, що якийсь чиновник чи якась структура невчасно надає довідку, невчасно надає інформацію. Наше основне завдання сьогодні – проконтролювати, щоб ті гроші, які передбачені, дійшли до тих людей, на кого вони направлені. І ще одне питання з цього ж приводу. Чи є скарги, чи може якісь звернення щодо того, що хтось саме не отримав якісь документи про те, що загинув батько чи син, чи родич якийсь близький у зоні антитерористичної праці, і з тим проблеми? Що дійсно, у людей немає відповідних документів. Дійсно, проблеми виникають, але сьогодні, я не хочу хвалитися, але мені здається, що не настільки відкрито працює адміністрація, що немає жодної проблеми одним телефонним дзвінком вирішити там якісь ситуації, да, якусь там довідку, чогось не вистачає. Дійсно, були питання з тим, що довідку про участь в зоні антитерористичної операції. Були питання щодо діагнозів і довідок, які виписував шпиталь або лікарні, і таке інше. Але це сьогодні дійсно ми можемо відверто говорити, що в телефонному режимі ці питання можна знімати. Не потрібно стояти в черзі, не потрібно записуватися на прийом. Всі розуміють, яка ситуація і першочерговість завдань, і першочерговість питань, які нам потрібно вирішувати. Тому якщо йдуть звернення, і до мене особисто багато таких звернень, можна вирішити всі питання буквально за декілька годин. І впродовж військової теми вже з 20 січня підписано
вчасно указ президента про чергову хвилю мобілізації. Це буде четверта хвиля. Вчора президент зустрічався з головами облдержадміністрації. Наш голова також, я розумію, був на цій зустрічі. Може, більш детально, тому що всі дивилися новини, мають уяву про те, про що говорилося, але все ж таки деякі нюанси залишилися за кадром, про що говорили і як буде працювати саме адміністрація, обласні адміністрації от під час мобілізації. Дійсно, вчора при зустрічі президента України з головами обласних і державних адміністрацій було підписано указ про четверту хвилю мобілізації. Обласні адміністрації не просто приймають участь, вони є учасниками цього процесу, і це обов'язково. Чому це питання, мабуть, було винесено і підписувався указ про мобілізацію саме при головах адміністрації, тому що не всі області в рівному обсязі виконали перші три хвилі мобілізації. І президент на цьому наголосив, що є дійсно області, які 100% виконали наказ про мобілізацію і багато, Миколаїв, до речі, входить в лідери тих областей, які 100% виконали всі три хвилі мобілізації. А є ті області, які дуже слабко справилися з мобілізацією. Це робота не лише військкоматів, це робота і адміністрації, це інформування, це настрій, загальний настрій в області, це загальна підтримка країни, це об'єднання людей, це розуміння того, що сьогодні незалежність своєї держави мусимо захищати, люди, мешканці, народ цієї держави, захищати свою землю. Тому президент широко озвучив підписання цього указу для того, щоб мобілізація пройшла пропорційно по всіх областях України, щоб всі області були задіяні дійсно пропорційно. Тому що це дуже важливо, і роль адміністрації, я ще раз підкреслюю, це і інформування, і загальний настрій, і розуміння того, наскільки важливо сьогодні захистити свою землю. Під час антитерористичної операції, взагалі-то в останній рік дуже розширився наш волонтерський рух. Він став організованим, він став дуже широким. Є Рада волонтерів, як відбувається співпраця? Дійсно, Рада волонтерів є, вона працює, і ми говорили про це і на ефірах, і сьогодні можна бачити вже по конкретній роботі. Зустрічаємось ми майже щоденно, якщо виникає в цьому потреба, якщо виникає необхідність. Сьогодні я, мабуть, буду анонсувати найголовніше питання, над яким працюю я особисто з Радою волонтерів. Це можливість відкриття реабілітаційного центру чи реабілітаційного відділення на базі нашого обласного шпиталю інвалідів Великої Вітчизняної війни. Ми це питання майже опрацювали. Сьогодні готуємо юридичний бік цього питання, тобто внесення змін в статутні документи обласного шпиталю для того, щоб наші ветерани і воїни АТО могли проходити реабілітацію. З іншого боку, робимо прорахунки, скільки військовослужбовців ми зможемо прийняти, на який термін, на яких умовах і таке інше. Прораховуємо можливість необхідного додаткового ремонту, можливо, палат, можливо, кімнат там, реабілітації, психологічної допомоги і таке інше. Підраховуємо обладнання і все це ми робимо, звісно, з Радою волонтерів паралельно. Що ми можемо робити від себе, від адміністрації, від управління охорони здоров'я. До речі, завтра відбудуться великі парламентські слухання, якраз по лінії Міністерства охорони здоров'я проводить їх радник президента Ольга Богомолець. І також ми веземо ці пропозиції щодо відкриття реабілітаційного центру в нашому шпиталі в Київ для того, щоб затверджувати, вирішувати питання, можливо, чи поставки додаткового обладнання, чи додаткового фінансування, тому що це не просто відкрити одну чи дві палати, це і додаткові штатні одиниці і таке інше. Але на сьогодні колектив шпиталю, виконуючи обов'язки головного лікаря шпиталю, повністю працює з волонтерами, готовий до цієї роботи, і наш шпиталь має
всі можливості для того, щоб реалізовувати реабілітацію військовослужбовців. А це питання загально по Україні поки що остаточно не вирішено. Тому ми шукали дуже багато шляхів, на базі чого це можна зробити, або санаторії, профілакторії, тому що ну, Миколаївщина має дуже велику кількість закладів. Але порахувавши, вирішили, що все ж таки до шпиталю це буде найменше коштів і найменше часу витратиться на підготовку і займатися повноцінною реабілітацією ми зможемо вже найближчим часом. Так, тому що ну це ж цілорічно потрібно робити, а санаторії, профілакторії це можливо сезонний буде, так, і це можна ну буде там другим кроком, скажімо так, в цій програмі. Коли йдуть військові дії в країні, є біженці, люди, які втрачають все і просто от стоячи, потім вони переїжджають до інших областей, люди, які приїхали до нас з Автономної Республіки Крим і зі сходу нашої області, у нас вони є, вони живуть в нашій області і їм також потрібна допомога. І яка їм надається допомога? На сьогоднішній день вимушених переселенців в нашій області 7230 осіб. Хочу зазначити, що за останній місяць масовий приток вимушених переселенців майже зупинився. У нас з'являється декілька родин в тиждень, це не так багато, тому що були у нас місяці, коли це було по 600, по 700 осіб за один тиждень. На сьогоднішній день діють дві постанови Кабінету міністрів від 1 жовтня. Це перша про облік вимушених переселенців, де вони можуть отримати довідку. І та кількість, про яку я говорю, це всі люди, які вже стоять сьогодні на обліку і отримали довідку про те, що вони є вимушеними переселенцями. І на основі цієї довідки, згідно іншої постанови Кабміну, отримують компенсаційні виплати задля компенсації витрат на житло або комунальні послуги. Виконуючи цю постанову і беручи на облік вимушених переселенців, ми якраз ще до Нового року вирахували ту кількість людей, яка повернулася або покинула межі Миколаївської області, і це більше 150 осіб. І такі подробиці дають всім впевненість в тому, що ми дійсно з переселенцями працюємо, ми їх знаємо, бачимо, тим більше вони отримують виплату, хоча ця виплата державна, вона дуже незначна, це 880 гривень для непрацюючих і 440 гривень для працюючих осіб і не більше, ніж 2400 на родину. Але тим не менш ми знаходимося на постійному контакті, ми знаємо, яка потреба у людей виникає. І хочу подякувати всім закладам освітнім, які збирають гуманітарну допомогу для переміщених осіб, тому що це дуже вагомий внесок і вагома допомога. І, звісно, всім закладам соціального захисту в кожному районі. Адже це є центри, куди приходять переміщені особи, де можуть отримати допомогу як речами, так і продуктами харчування. Ми не зупиняємось на зборі цих продуктів харчування і речей необхідних. Дуже багато нам допомоги надають мешканці нашої області, прості громадяни, які приносять і приносять допомогу. А переміщені особи в свою чергу приходять за цією допомогою, адже дійсно в цьому є потреба. Ми знаємо, що велика кількість людей до нас приїхала ще влітку, приїхала на початку осені. Це говорить про те, що не вистачає теплого одягу, не вистачає якихось побутових речей. Тому вся допомога, яка надходить від наших громадян, мешканців Миколаївщини, вона стає в нагоді нашим вимушеним переселенцям. Ну, будемо сподіватися, що люди, які знайшли свій дім в нашій області, вони залишаться з нами і будуть жити як миколаївці, як жителі нашої області, тому що країна у нас одна і батьківщина у нас одна. Всі ми пам'ятаємо відключення електроенергії, які ну, просто ну, всіх, таке модне слово зараз є, дістали, так? Навіть програма є на одному з центральних телеканалів, так, з такою назвою дістала. Ну, ці віялові відключення, вони дійсно дістали усіх в грудні і ніяк не могли зрозуміти, чому саме так відбувається. Потім з'ясувалося,
за допомогою наших народних депутатів, що дійсно нас, наша область просто постраждала, і це не по нормі було, а просто тому, що так комусь захотілося. Зараз я знаю, що є вже графік. Відключення будуть продовжуватися, на жаль, тому що не вистачає електроенергії, але все ж таки це буде якось впорядковано. Як буде впорядковано? Поки що відключень немає. Будемо сподіватися, що вдасться все ж таки владнати всі питання і відключень не буде. Але на випадок, коли будуть в Миколаївщині доведені ліміти по відключенню, у нас на будь-який ліміт є погоджені графіки. І буквально вчора, знову ж таки, Обленерго опублікувала остаточні графіки відключення на той випадок, якщо в цьому буде необхідність. Якщо нам наша південна енергетична компанія, яка є постачальником електрики, доведе, що Миколаївщина повинна економити. На цей випадок у нас є графіки. Графіки опубліковані вже, я бачила, перевіряла особисто на всіх сайтах як Обленерго, так і адміністративних наших, і районних, і обласному. Пішла ця інформація, всі комунальні засоби масової інформації. Будемо намагатися довести до кожного громадянина про існування цих графіків. Вони дійсно складені, це велика робота, але кожен має право знати. В разі економії, в разі доведення лімітів по відключенню, який графік, коли ми будемо не мати світла. Але там дуже... Я переглядала цей графік не на довго відключення, це від там 5-10 хвилин до півгодини. Тому я думаю, що в цьому дійсно немає нічого страшного, а обурення основне було від нестачі інформації, бо дійсно невідомо було, коли готувати їжу, коли можна... Коли на 8-12 годин відключають, то... Так, коли можна, щоб спіти, зробити якісь хатні справи, коли як збирати дітей, коли вчити уроки і таке інше. І дійсно це обурило людей і... І це величезні незручності і просто образа для життєдіяльності людини. Тому всі графіки складені, хоча ця робота була проведена ще в грудні, але правильно ви сказали, що Миколаївщина постраждала від того, що ліміти по економії доводились нам якось... необґрунтовано, скажімо так. І за допомогою наших народних депутатів було вирішено питання цієї економії електроенергії не лише для Миколаївської області, а це питання було піднято на рівні всієї країни. Тому сьогодні вже це питання упорядковано і будемо сподіватися, що взагалі не торкнеться нас. Важливе питання – це бюджет. Бюджет нашої області, він, будемо сподіватися, що дуже скоро буде прийнятий. Що з бюджетом? Бюджет відпрацьований адміністрацією, і сьогодні проходить депутатські комісії, обговорення депутатами для того, щоб завтра на сесії обласної ради бути прийнятим. Тому я не буду конкретно зупинятися на якихось певних цифрах. Завтра ми приймемо бюджет, і ми вже з багатьма засобами масової інформації домовились про те, що наступний тиждень присвятимо тому, що кожен фахівець за своїм напрямком надає всю детальну інформацію щодо того, що передбачено в нашому бюджеті. Але хочу сказати, що наш бюджет трохи збільшився. На сьогоднішній день він буде складати трохи більше 3 мільярдів гривень. Бюджет – це така велика кількість документів. Цього року вперше основні моменти. Да, цього року вперше ми отримаємо субвенції, які до цього часу не отримували. Це освітня субвенція в розмірі 253 мільйони і медична субвенція 514 мільйонів. Також можу сказати, що всі заходи і програми, які є вкрай необхідними для існування області, підтримані і прописані, залишилися в бюджеті. Окремо по кожній галузі є невелике збільшення. І найголовніше, що можу сказати, не так все погано, як нам передрікали і до чого ми готувалися наприкінці року. Насправді, і освіта, і охорона здоров'я, і саме головне,
Соціальний захист буде цього року на належному рівні, і поки що ми бачимо достатні фінансування. Звісно, до бюджету будуть вноситися зміни. І від уже тих змін ми будемо бачити, що, сподіваюся, що залишиться все в тому обсязі, який ми підготували, який ми прописали, і у нас не буде збоїв в роботі наших закладів. Дуже швидко плине час у нашому ефірі, тому нам одна хвилина залишилася. Все ж таки хочу поставити таке питання. Наша обласна судмедекспертиза. Дуже було багато нарікань на її роботу, дуже було багато скарг з боку колективу, тому що їм не вистачає і грошей, і матеріальної бази. Ви нещодавно відвідали цю організацію. Які є, ну, може, позитивні моменти, що можна вирішити вже зараз, і якась програма довгострокова? Але дуже коротко. Так, відбулася зміна керівництва в обласній СМЕ, і це питання було винесено на минулу сесію обласної ради, але депутати дали інформацію, яка була опублікована в засобах масової інформації, трохи засумнівалися і не підтримали, не проголосували за призначення нового керівника. Тому начальник управління охорони здоров'я запросила всіх депутатів побачити, як саме працює СМЕ, і яка робота була проведена за останні місяці, коли був призначений новий виконуючий обов'язки. Тому ми її відвідали таким широким колом, але хочу зазначити, що депутати не прийняли в цьому участь, незважаючи на те, що в них були запитання. Але я також є депутатом обласної ради, і я, по-перше, все переглянула, по-друге, ми запросили засоби масової інформації, які також все зафільмували, що там відбувається. Дійсно, це стара будівля. Дійсно, не вистачає, але я думаю, що не вистачає, не хочу казати, що не вистачає грошей, грошей не вистачає завжди. Скільки б не дали коштів, їх завжди буде не вистачати. Не вистачало волі господарської наводити лад. Сьогодні підремонтована дорога, сьогодні потрохи починають ремонтуватися кабінети. Сподіваюся, що основне питання – це перекурсорна кімната, яке має бути вирішено негайно, але не було довготривалий час, не вирішувалось. Сьогодні також стоїть на порядку денному і сподіваюся, що найближчим часом буде вирішено. Але це дуже добра практика, якщо є запитання, не розглядати це лише на паперах, а виїжджати, адже депутати є тими, хто приймають рішення і про фінансування, і про кадрові зміни, збирати такі групи, виїжджати на місця, відкривати це засобом масової інформації громадянам міста, для того, щоб вони могли наочно бачити, що відбувається в тих чи інших закладах. Дякую, дуже дякую за те, що ви завітали до нашої студії. Приходьте до нас іще. Я дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви залишаєтеся з нами. Хай так буде і надалі, бо ми намагаємось готувати для вас найсвіжішу і найактуальнішу інформацію про те, що відбувається в нашій області, в нашому місті, в нашій країні. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв.